Харків'янину, який на підпитку скоїв ДТП у Севастополі, загрожує до 10 років позбавлення волі. Чоловік у нетверезому стані сів за кермо і на автодорозі Ялта-Севастополь виїхав на зустрічну смугу. В результаті лобового зіткнення з Хондою загинуло подружжя, яке їхало в авто. Дивом вдалося вижити їхній дворічній дитині. Дівчинка сиділа на задньому сидінні в автокріслі. Винуватець аварії і його пасажир травмувалися.